Ну, може, чуть-чуть більше. Перемога буде за нами. Перемога тільки за нами. Ми на своїй землі. Позвонили, я кажу, можна записати жінкам? Так, каже, жінки записуються. Я кажу, у мене, я ще добре бачу. Я кажу, маю розряд по гімнастиці, по легкій атлетиці. Я можу тримати автомат. Я ворошиловський стрілок з пістолета, кажу, отримала. Так що я можу ще піти і якусь пользу принести. А він питає, скільки вам років? Я кажу, через 2 роки буде 100. До Путіна я навіть не хочу звертатися, бо це такий шакал, що він нічого не розуміє. Видно, в нього щось там вже чокнулось. Я, наприклад, не хотіла б нікого вбивати, а на нього в мене навіть і в кап не дрогнуло. Це шестерка путінська, це все хуже Путіна ще. Ти предатель. Ти нас називав братями, ми сиділи за одним столом, чай пили, а тепер ти проти нас посилаєш свої війська? Мами Росії, станьте стіною і захистіть своїх дітей. Зверніться до цього шакала Путіна, куди він посилає ваших дітей бити? Брат на брата пішов.